Радий вас вітати. Я пастор Ілля Цалко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини із Слова Божого, ви отримуєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Сьогодні хочу розповісти вам про силу віри, яка неможливе перетворює на можливе. І простяг Мойсей руку свою на море, і гнав Господь море сильним східним вітром всю ніч, і зробив море сушею, і розступилися води. І пішли сини Ізраїлеві серед моря по суші. Води ж були їм стіною з правого і з лівого боків. По слову Господа Мойсей простягнув свій жезл у сторону моря. Перша шеренга ізраїльтян вступила у вируючу воду, і море розступилося. Біблія говорить, що вірою перейшли вони Червоне море, як по суші, на що спокусившись, єгиптяни потопилися. Цей момент був вирішальний у житті ізраїльтян. Це було чудо, яке вони побачили на власні очі, і це зміцнило їхню віру в Господа. Вони зрозуміли, що Господь – їх захисник і визволитель, і продовжували свою подорож, весь час пам'ятаючи про це чудо. Та знали, що незалежно від того, які випробовування їх чекають, Господь завжди буде з ними. Те, що можливо віруючому, неможливо тій людині, яка ігнорує віру. Віра дає людині силу перебороти випробовування і труднощі, вірячи в те, що Господь завжди поруч. Ісус Христос неодноразово підтверджував цю істину, говорячи, по невірству їх вони не отримали своє чудо. Також Він говорив багаторазово, віра твоя врятувала тебе, віра твоя зцілила тебе, а це значить, що все можливо віруючому.